NextStep – це реабілітаційний центр, який був створений в 2019 році для наших військовослужбовців. Наша місія – допомогти якомога великій кількості хлопців, які отримали важкі поранення. Я є військовослужбовець Національної гвардії України. Тут я проходжу реабілітацію після отриманого поранення в зоні бойових дій в Донецькій області. Кульове вогнепальне поранення. Вони мають поранення внаслідок осколків, і ті поранення є дуже комбінованими. Ті травми дуже відрізняються від травм, які бувають в цивільних людей. Зазвичай вони зачіпають і м'які тканини, і кістки, і ми маємо дуже багато хлопців, які мають периферичні ураження нервів внаслідок ураження осколками. Не працювала рука взагалі, зараз працює плече, ключиця, локоть, ще залишилась кість відновити. Відновлення по-любому буде і динаміка буде, якщо з цим працювати. Безмежна вдячність, що є такий центр, що в нас є така можливість за їхній досвід, за їхній професіоналізм. Віримо і в NextStep, і в ЗСУ, що все буде добре. Не забувайте, що реабілітація – це дуже важливо. Не нехтуйте нею, будь ласка. Вчасно звертайтеся до реабілітологів. Дивіться за своїм здоров'ям, за собою. Чим раніше ви звернетесь за реабілітацією, тим більше у нас шансів допомогти вам відновити ваше здоров'я.